Я просто хочу нагадати, що країна знаходиться в стані війни, що 20% економіки України знищено, фізично знищено, захоплено терористами, захоплено Російською Федерацією. Я хочу сказати, що такого падіння валового внутрішнього продукту у нас в історії країни ще не було. І цьому є об'єктивні причини. І то, що уряд до сьогоднішнього дня балансує на грані виживання, це не теорема, це аксіома. Так, в цьому бюджеті є багато недоліків. Але цей бюджет вперше виділив 5% валового внутрішнього продукту, а саме 86 мільярдів гривень на нашу армію. На армію, яка зараз в полях на Донбасі захищає наше з вами майбутнє. Так, цей бюджет недосконалий, але в цьому бюджеті збережені всі соціальні виплати. Хочу звернути увагу на те, що в нас на сьогоднішній день кількість пенсіонерів вперше перевищила кількість працюючих. Є зауваження до бюджету, і в нас також. І ми будемо працювати над цими зауваженнями, і будемо це прибирати. Але ми повинні рухатись вперед, і країна в Новий рік повинна війти з новим бюджетом. Хочу наголосити, що відсутність нового бюджету приведе нашу державу до дефолту. Це умова виділення нам макрофінансової допомоги. І якщо ми не приймемо бюджет, то по 1/12 бюджету 2014 року ми жити не зможемо. Це буде колапс фінансової системи, це буде колапс валютного ринку, і це буде колапс соціальної системи. Саме тому я прошу всіх, і журналістів, і глядачів, дуже уважно слідкувати за цими процесами і відповідально давати їм оцінку. Дякую за увагу.